Повномасштабна війна та регулярні масовані обстріли та бомбардування ворогом українських міст та сіл стали справжнім викликом для наших медиків. Кількість людей, які після стабілізації стану та лікування потребують реабілітації, збільшується чи не щодня. Це стосується і тих, хто отримав рани на полі бою, і тих громадян, хто травмувався, так би мовити, у цивільному житті. Повернення таких пацієнтів до активності – один із головних пріоритетів у діяльності Міністерства охорони здоров'я України. І Одеський національний медичний університет з усією відповідальністю поставився до цього завдання. Адже ОНМЕДУ постійно вдосконалює освітній процес за всіма європейськими стандартами. Так, на кафедрі фізичної реабілітації, спортивної медицини та фізичного виховання проводиться навчання на рівнях додипломної та післядипломної освіти, в інтернатурі на підготовчих курсах. А університетські клініки та центри здоров'я, на базі яких розташовані кафедри навчального закладу, надають висококваліфіковану медичну допомогу всім, хто її потребує. Реабілітаційне лікування є дуже важливою складовою в комплексному лікуванні при багатьох захворюваннях. Його необхідно починати якомога раніше для повноцінного відновлення функцій організму. Ще більшого значення методи реабілітаційного лікування набули саме під час військової агресії Російської Федерації проти нашої країни, і цього лікування потребують майже всі постраждалі та поранені внаслідок цієї агресії. В Центрі реконструктивної та відновної медицини Одеського національного медичного університету спеціалісти відділення медичної реабілітації та фізіотерапії надають реабілітаційну допомогу як амбулаторним пацієнтам, так і стаціонарним. Важливо пам'ятати, що реабілітація – це комплексний процес, у якому неможливо обмежитись лише одним спеціалістом. Для ефективного психологічного та фізичного відновлення людині потрібна багатопрофільна команда людей, об'єднаних спільною метою. З низки різних вузькопрофільних фахівців формуються мультидисциплінарні команди, які потім надають реабілітаційну допомогу високого та середнього обсягу гострому, післягострому чи довготривалому періодах. Основні напрямки роботи відділення – це реабілітація поранених військових та комплексна реабілітація пацієнтів після перенесених оперативних втручань, реабілітація пацієнтів із захворюваннями дихальної та опорно-рухової систем, нервової, серцево-судинної систем, зокрема постінсультна та кардіореабілітація, яка включає в себе апаратну фізіотерапію, сучасні методики лікувальної фізкультури та професійний масаж. Ми розробляємо та реалізуємо індивідуальні програми відновлювального лікування, що забезпечує безперервність та послідовність реабілітаційних заходів на гострому, післягострому та довготривалому етапах реабілітації завдяки існуючій матеріально-технічній базі та співробітникам закладу. Головними завданнями відділення є відновлення та компенсація порушень чи втрачених функцій та активізація можливостей організму для повернення до нормальної життєдіяльності. Здобуття оптимального фізичного та когнітивного рівня пацієнтів з метою інтеграції їх в суспільство, а також профілактика виникнення ускладнень захворювань. Робота відділення реабілітації базується на багатьох складових – ампліпульс-терапії, гальванізації, магнітотерапії, ультразвукової інгаляції, лікувальної фізкультури, масажу тощо. Робимо весь спектр лікувального масажу, масаж загальний, масаж по зонах. Так, деякі приходять з своїми хронічними захворюваннями, ті, що в них були ще до початку війни, так скажемо, старі їхні там травми якісь, ну і те, що вони придбали з цією війною. Масаж – це один із способів лікування і профілактики захворювань. Реабілітаційний масаж – це той самий лікувальний класичний масаж. Його мета – це покращити кровообіг, це покращити обмін речовин. Наш масаж дуже гарно впливає на нервову систему. Він знімає стрес, знімає втому, покращує сон. Тобто наша мета – це під час і якісно зробити процедуру, щоб наші пацієнти скоріше одужали і щоб скоріше встали з ліжка за допомогою нас.
тим, хто проходить реабілітацію, іноді доводиться, що називається, знову вчитися ходити. Більшість цих людей добре знає вартість життя, і саме тому вони вважають, допомога наших лікарів безцінна. Дуже турботливі, допомагають всім, чим зможуть. Хотілося б подякувати лікарям, дуже гарні кваліфіковані спеціалісти, відносяться з турботою, з добротою до пацієнтів, з увагою. Ця реабілітація дуже допомагає. У мене були відморожені ноги, трошки вже, трошки стає вже легше. Так що, корисно, займається дуже корисною справою, хочу вам сказати. Головне бажання наших лікарів – встигнути повернути здоров'я якомога більшому числу українців, даруючи людині можливість адаптуватися в соціумі після тяжкої травми та повернути собі повноцінне життя.